Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. На сході частішують обстріли позицій українських військових. Лише за минулу добу російські окупаційні війська відкривали 68 разів вогонь. А по позиціях наших бійців найбільш інтенсивні збройні провокації зафіксовані на Луганському напрямку. Там супротивник порушував режим тиші 36 разів. На Донецькому напрямку зафіксовано 13 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецькою зброєю вели вогонь в районі Авдіївки, Новгородського, Кам'янки та Зайцево. По Новоселівці 2 та Авдіївці ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано 19 обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Мар'їнки, Широкіного, Талаківки, Старогнатівки та Гнутового з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в районі Славного бойовики застосували протитанковий ракетний комплекс. Окрім того, по Талаківці та Лебединському окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Мар'їнці вів вогонь снайпер. Також по Талаківці ворог вів вогонь з мінометів 82-го калібру. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, було виявлено один безпілотний літальний апарат. До реабілітації бійців із зони проведення антитерористичної операції долучають дельфінів. Перший курс дельфінотерапії започаткували в Одесі для військовослужбовців Військово-морських сил. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Це спільний проєкт Науково-дослідного центру Збройних сил «Державний океанаріум» та дельфінарію «Немо». Розглядається декілька методик щодо відновлення військовослужбовців, які пройшли АТО, з застосуванням дельфінотерапії. В цьому році ця робота закінчується, але ми співпрацюємо з компанією «Немо» і проводимо сеанси дельфінотерапії, поки вони нам надають таку можливість, тому що ми не витрачаємо державні гроші, це спонсорська допомога. Курс реабілітації розрахований на 10 сеансів. Програма змінюється від сеансу до сеансу, з'являються нові вправи. Наразі ж проходить перше знайомство військових із цими унікальними тваринами. Ми сьогодні з ребятами поплавали вместе з дельфінами, затем ми услышали, как дельфины между собой общаются с помощью ультразвука. И получается, непосредственно в контакте с животными гладили, обнимали. Я в захваті. Це просто почуття, яке неможливо передати словами. Це вперше і всім рекомендую сюди завітати. Для одеських дельфінотерапевтів це абсолютно новий досвід. Адже з бійцями, які потрапили у кризові ситуації, вони до цього не працювали. Проводили сеанси терапії лише з дітьми. Ми дуже раді привітати військовослужбовців і вважаємо, що спілкування, взаємодія з дельфінами, воно благоприятно впливає на психологічне стан людини, на улучшається сон, повищається життєздатність організму. Знижається рівень тривожності, уходять переживання, страхи, що надзвичайно важливо для людей, які знаходилися в напряженій воєнній ситуації в зоні АТО. Дельфінотерапія – це насамперед загальний оздоровчий ефект, зняття стресу і втоми, полегшення психологічних проблем. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, військове телебачення. Створюємо сприятливий бізнес-клімат разом. Представники міської влади продовжують зустрічі з миколаївськими бізнесменами. Цього разу обговорили основні проблеми, що заважають розвитку промислових підприємств Миколаєва. Що саме турбує миколаївський бізнес сьогодні, знають наші кореспонденти. Оновлений план дерегуляції на 2016-2017 роки, що був затверджений розпорядженням Кабінету міністрів, містить понад 120 пунктів. Переважна більшість з них є результатами громадських обговорень влади з представниками бізнес-спілок, фаховими та громадськими організаціями. Миколаївська влада також запросила місцевих бізнесменів до діалогу, адже головна мета оновленого плану – виокремити найгостріші питання, які найбільше заважають розвитку бізнесу. Ми вас приглашаємо активно участвовать в обсуждении этих документов, внесении предложений своих, чтобы мы могли все это скомпоновать и отправить на правительственный уровень, чтобы были учтены ваши интересы, чтобы вы легче и нормально вели свой бизнес, чтобы государство не мешало вам вести, а только помогало. На цю вже другу за останній тиждень зустріч були запрошені представники промислової сфери бізнесу.
Обговорили основні проблеми, що на даний час турбують миколаївських промисловців, а їх чимало. Зокрема, земля, а саме оформлення паперів на оренду ділянки під виробництво чи отримання документації на подовження вже існуючої оренди землі. У нас не тільки виділення землі не существує, у нас на сьогоднішній момент ми 1,5 роки продлеваємо договір оренди дійсного. А якого виділення землі може бути річ йти, якщо ми навіть не можемо продлити оренду землі? Це взагалі нонсенс. Друга проблема, що турбує промисловців – колосальний відтік кадрів за кордон. Бізнесмени запевняють, що робота в місті є. Та більша частина працездатного населення, що залишилося, взагалі не має бажання працювати. Всі, хто приходить, ну, як же нам положено, треба ж об'явити вакансію там, і так далі, є определений порядок дій. Всі приходять тільки ради одного – пишіть відказ. Що ми вам не підійшли, ми вам там ще чогось і так далі. Ніхто не хоче роботи. Тому що можна отримати гроші, не працює. Питань для обговорення та вирішення чимало. Всі вони будуть вноситись до протоколу засідання та відправлятися у вищі інстанції для вирішення та регулювання. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Неправомірна реєстрація юридичної особи може призвести до того, що об'єднання співвласників багатоквартирних будинків буде просто ліквідовано. Мешканці намагаються виправити ситуацію через суд. Перший такий відбувся сьогодні. Позов заявлено до голови об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Жилець Юг» Владислава Баїна. І позов не перший. Мешканці звинувачують його у підробці документів, неправомірних діях, що не дозволяють контролювати діяльність об'єднання. Председатель сфальсифицировал документы, которые были поданы на регистрацию, вследствие чего он незаконно стал председателем, что мы сегодня видели в суде, протокол его избрания от 16-го числа, 16-го года. В котором его избрали председателем. Хотя я лично, как член правления, присутствовал на правлении нашего СББ, в котором мы его избирали. Сторона позивача ознайомилась з наданими документами, де й виявили ці протоколи. Суддя, запитавши, чи не буде у позивача відводу складу суду, розпочав засідання, яке майже одразу й закрив, через заяву відповідача, який на те засідання не з'явився. Управляю, що комісію вплив розгляд справи від власки, оскільки відповідно до статті 169 Цивільного процесуального кодексу України у разі першої неявки відповідача, який просить про відкладення розгляду справи, розгляд справи відкладається. На такий крок відповідача члени ОСББ «Жилець Юг» очікували. Він і раніше не йшов на контакт. Ответчик не воспользовался своим правом предоставить внятное возражение письменное. Видимо, у него нет четкой правовой позиции, он злоупотребляет своими процессуальными правами и прислал заявление о том, что он болеет в этот момент. Я думаю, что в следующих заседаниях тенденция будет сохраняться, дело будет затягиваться. Наступне засідання суду відбудеться 7 листопада. А поки триватиме судова тяганина, є ризик, що будинки, які входять до складу об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Жилець Юг», будуть знову передані в управління відповідного ЖЕКу. А цього люди вкрай не бажають. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївська організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує реалізацію проєкту «Обмін досвідом між підприємцями». Цього разу обговорили цілі, які ставлять перед собою місцеві бізнесмени. Формат цієї зустрічі відрізнявся від попередньої. Учасники спочатку розповідали про себе, а потім окреслювали цілі, що ставили і ставлять перед собою під час певних етапів ведення бізнесу. Сьогодні ми будемо працювати в форматі обміну досвідом. Предприниматели будут рассказывать друг другу о том, как они планируют работу своей компании, своей команды, делиться, обмениваться, получать обратную связь, тем самым делать свой бизнес лучше, понимая друг друга. В новом сезоне наш Николаевский клуб директоров отдает предпочтение индивидуальным проектам членов клуба директоров. И сегодня Иван презентует проект, который позволит больше коммуникации наладить среди команды нашего клуба, потому что будем говорить о постановке целей, задач,
хоть Иван говорит, это не только о целях вопрос, но в первую очередь нас волнует то, какие мы используем инструменты для того, чтобы добиваться намеченных результатов. Підприємці-початківці матимуть змогу почути від досвідчених колег, як ставити собі мету і, головне, як її досягати. До речі, бізнесмени з великим стажем вже визначили основні помилки, яких припускаються, коли власну справу тільки починають організовувати. Пітер Друкер, може бути, хтось читав його книги, у нього є така фраза, що підприємництво – це не мистецтво, це не наука, це вид діяльності. Тобто чоловік має брати і робити, не боятися. Дуже багато бояться, сидять, переживають, настраюються місяцями, годами, п'ятилетками. Так нічого не роблять, книжки читають. А підприємництво, якщо чоловік хоче бути підприємцем, він має щось підприймати. Прозвучало на сьогоднішній зустрічі кілька анонсів майбутньої діяльності клубу директорів. Клуб будущую пятницу проведет первый проект «Бизнес-завтрак». У нас будет интересный гость Виталий Казимир, и он расскажет не только о том, как он, собственно, достиг своего положения, своего статуса в компании «Приватбанк», но и сможет ответить на вопросы, которые интересуют членов клуба. Також експерти клубу директорів розпочали співпрацю з проєктом «Бізнес-інкубатор» для учасників та інвалідів АТО. Підприємці допомагатимуть під час конкурсного відбору учасників. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на даний час. А наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми так само продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб найближчим часом їх вам розповісти. До зустрічі вже о 19:00.